Вітаю, друзі! З вами, я, професорка Ольга Йошковська, і наша. Щотижнева програма Рехаб Хаб на першому міському програма, в якої ми обговорюємо різні питання пов'язані з реабілітацією, реабілітацією військових та цивільних, реабілітацією психологічною, фізичною, соціальною, спортивною. Ми обговорюємо різні аспекти реабілітації, і, як і завжди, в мене є гості. Сьогодні хочу вам представити моєго гостя: це Ігор Жулавський, лікар. Лікувальної фізичної культури та спортивної медицини, людина, що займається реабілітацією хворих з захворюваннями опорно-рухового апарату, і саме це і буде темою нашої сьогоднішньої програми. Реабілітація хворих з захворюваннями опорно-рухового апарату. Вітаю пане Ігорю! Доброго дня, дякую, що запросили. Особливо таку на теперішній час важливу тему як реабілітація, і хотів би перед тим як почну розповідати, звернути увагу на те, що передача вона більш розрахована на звичайних людей, тому буду намагатися поменше термінології медичної, щоб людям було більш зрозуміло про що ми будемо розмовляти. Так, дійсно, основна аудиторія нашої програми це наші мешканці нашого міста, які дійсно цікавляться різними питаннями, пов'язаними з тим, як відновити свій стан здоров'я, функціональні можливості? І дуже дякую, що будете спілкуватися саме такою понятною, зрозумілою мовою для наших, для наших зрителей, глядачів. Кажіть, будь ласка, пане Ігорю, як ви вважаєте, чи зараз о, ця проблематика пов'язана з дравмами опорно рухового апарату. Я маю на увазі влітку. Вона є актуально, я так розумію, в зімку коли людина може там підскальзнутися, впасти, втратити рівновагу, можуть проходити різні такі нещасні випадки. Що зараз влітку? Які травми у нас переважають, з якими травмами найчастіше до вас звертаються? От про це давайте трохи проговоримо. стосовно травм. Так, зимою це більш пов'язано з ожеледицею, з снігом. Люди падають, але літом ми маємо збільшення фізичної активності людей. Біг. Прыжки, э, всякі, як я це називаю, ще Коли люди щось там працюють, щось рубають. Агрофітнес фітнес, це на фазендах. На да? фазендах да? Да, вони да. щось там дьорнули, вони щось підняли, впали з цим мішком, чи, наприклад, лізуть на дерева. Дуже мені це незрозуміло. Коли бабуся там 68 років, вона от, хотіла черешеньку зірвати. на... Трьохметрові черешні, це і впала. І Влізла туди. на трьохметрову черешню. Впала, впала, впала да. чи ще щось таке? Також це спортсмени, котрі починають більш активно працювати. Це вони на площадках працюють турнікмени, теж вони можуть отримати травми, легкоатлети, біг, і все також велосипедисти здавалося, да, от вони їдуть. Але що стосується особливо нашої траси здоров'я, коли там людина їде, а там якась невеличка собачка вибіжала. Він звернув, впав в кущі, перелом стигнав в двох містах. То теж здавалося би, да, не його проблема, провина. Але так сталося. Тому да, зимою це більш специфічні пов'язані з природними умовами, а літом це більш пов'язано з збільшенням активності людей, котрі приводять до травмів, вивіхів, пошкодження кульшового суглобу, калінного суглобу, плечового. Тобто кожен сустав може бути травмований. То есть, тобто це так звані гострі травми, так. які виникають під час одномоментного, однократного, такого впливу да. фактору, що може ем, бути більше, ніж можливості кістки або су, суглоба. Но, дійсно, це дуже велика тема пов'язана зі спортивними травмами. Давайте її трохи пізніше про неї угу. поспілкуємось. Ем, хотілося б поспілкуватися зараз, от я вважаю, що от саме тому, що зараз дуже велика спільна. Опека, да. Можливо, саме от в таку погоду, в таку пору року також люди втрачають і втрачають ну, так скажемо, можливість, як сказати, це краще да, втрачають сознання. Да, як Підпливом оцих е, різних впливом теплового uh -huh. опромінювання. І також я знаю, що наші одесити, е, ну, тому що дуже спекотна, вони усі е, зараз знаходяться біля моря. Море. Які так. там травми можуть бути? Це... Яка і там може бути небезпека? Біля небезпека. По-перше, знову повернемося до нижніх кінцівок. Да, зараз, як у Ольги Полякової, да, шльопали шльопки. Шльонія шльок ніякої фіксації нема. Людина потіє, вона йде, особливо це по склонам, коли де вниз, або по сходах. Вона піскользнулася. І є пошкодження гомілкового Це дуже, дуже небезпечно. Так. Я особисто знаю велику кількість таких випадків, коли а, це взуття, взуття є да. небезпечним. Дуже. Трохи пітніють кінцівки, і людина якось так, да. <сум> як взимку, <сум> <сум> взимку а, так відбувається. Тому хочу звернути вашу увагу, вільмі шановні наші телеглядачі, на те, що дійсно дуже важливо, як би нам не було спекотно зараз влітку. Звертайте увагу на те, що саме взягнуто, взуто на ваших е, е, ніжках, тому що дійсно велика кількість травм пов'язана саме з цим фактором. Так, що ще може бути а, то, що, те, що люди. Е, е ниряють в місцях, де вони не перевірені. Це тому що зовсім страшно да, деякі позакривали, люди приходять на нове місце і по звички, Так ну я ж там 200 метрів від цього робив запливи. Чому я зараз не можу нирнути? І пошкодження хребта пошкодження Це дуже страшна відділу. травма. Да. Давайте трохи про неї. Коли людина пирнає у воду, да, і можливо, це буде не дуже глибока, або так. є якісь перешкоди. І що відбувається? Травма хребта, шийного відділ. на відділу, спинного мозку Зачастую ця людина втрачає свідомість, втрачає рухливість. І дуже важливо, щоб коли є хтось поряд і може цю людину достати з води визвати швидку допомогу, надати якусь допомогу. Тому що сама людина вже не зможе від цього болювого шоку. Ані рухами, рухати ані руками, ані, ані ногами. Ми ні. знаємо, що якщо а, ці пошкодження. Стосується саме шийного відділу хребта, то це медики кажуть, тетраплігія, да, тетрапарез, тому що відбувається неможливість рухати ні верхніми, ні ніжніми кінцівками. І ми розуміємо, що людина може втратити свідомість, Ну і літальні випадки також в цих ситуаціях вони так. дуже часто відбуваються. Тобто звертаємо увагу на те, що необхідно дуже так уважно відноситися до місць, в яких ви купаєтесь, а Особливо Да? це так. важливо. І ще це коли нас дуже часто може підводити наша пам'ять. Наприклад, людина, коли займалася 20, раз, 20 років тому спортом, вона плавала, і тут вона вирішила в басейні згадати так, як вона це робила раніше. Ну ви ж розумієте те, що було 20 років назад, що зараз я кажу про те, що ще й вага заважає, плюс тренування відсутні людина неряє, неправильно, вона заходить в воду. І може допірнути до дна і теж отримати. Ці теж випадки були неодноразові, коли там люди неряють в басейн. Здавалось би, да, все чисто, дно ти бачиш, він, здається, і достатньої е, глибини має все, але все одно людина може отримати травму шийного відділу. Тому Перед тим, як щось робити, треба розуміти, що якщо це якісь складні, таке або коли людина пригає з вишок, так, то що є там 10 років назад, так, стоп, 10 років назад ти це робив не тут, не в цьому басейні. От, і теж інше, ми повинні розуміти, що фізичний тонус м'язів та, та м'язова пам'ять, вона її потрібно підтримувати. Те, що ти робив 10 років назад, вибач, да, ти це робив, а це лише вже історія. Так, дійсно, і тому лікарі-травматологи вони е, застерігають Проти таких от стрибків у воду. І неважливо, чи це є моря, або якийсь ліман, або річка, або це мова йде про звичайний басейн. Також можна не так. розрахувати от такі можливості свої, перш за все. Ну і дійсно не зрозуміти, як може відгукнутися ця ситуація. Мені дуже подобається те, що ви назвали агрофітнесом. Це дійсно дуже смішно, тому що. Я розумію, велика кількість наших, наших мешканців Одеси, Одеської області, інших, да, вони зараз дуже активно займаються дійсно городом та садом, знаходяться в положенні е, вниз головою, і дійсно потім є певні проблеми з попереком. І я сподіваюся, що якщо ви так зробили таку статистику, да, цих звернень до вас чистіше за все, це яка локалізація? Якщо ми говоримо дійсно про це дачний період, навантаження фізичне, як там кажуть, що от приїхала на дачу, мені потрібно від ранку до відпрацювати, відпрацювати як, як рабиня і зару. І, і по-перше, це поперековий відділ раз. І по друге, показує статистика, що пошкодження в побутових умовах плечового суглобу відношення до спорту це 100 до 1%. Тому що пошкодження плечового суглобу в більшості випадків 99%. Вам людина ніколи не скаже, що от вона щось робила. Після цього в нього почав в неї почав боліти плечовий суглоб. Для того, щоб пошкодити, наприклад, колійний суглоб. Вам людина скаже, от я була на тренуванні, або я десь проткнулася, впала на коліно, коліно мене почало боліти, і з того часу біль збільшувався. Uh -huh. Що стосується плечового суглобу, ніхто вам таке не скаже. Просто почне говорити: ви знаєте, десь три місяці назад мене почало боліти, мені почав боліти плечовий суглоб. Потім почав боліти все більше, зменшення рухів почалося. Нема такого різкого больового синдрому, як при пошкодженні, наприклад, того сам кульшового суглобу чи коліна. А яка ж ли... причина. А монотонний рух. У мене пацієнтка була говорить, А я ж нічого не робила. Я лише покрасила забор 40 метрів. З одного іншого боку кісточкою лише взяла. Ну вона ж не важка. Так, вона кісточка не важка. Ну, але цей рух. Він, але якщо мова йде про кістечку, то мова йде скоріше за все, не про плечовий суглоб, а скоріше за все, про легтівий да? це був плечовий, плечовий суглоб. Пошкодження ротаторної манжетки плеча. Ми зроб... було зроблено магнітно-резонансне обстеження і пошкодження плечовий було плечовий суглоб. Да, ротаторна манжетка, вона почала. Проще кажучи, перетиратися, як так, канат. так мова йде саме про так звані хронічні травми. Якщо коли ми спілкувалися на початку про гострі, мова йшла про те, що людина впала, людина пернула, людина десь втратила рівновагу і травмувала кінцівки, це було гострі травми, одномоментна, одноразовий такий вплив. Хронічні травми, да, наприклад, якщо людина... Щось там фарбує, да? так. вона може травмувати так, от хранічними такими рухами. Дуже часто це стосується і різноманітних спортсменів, що займаються, наприклад, тенісом великим або малим. Так. І вони частіше за все травмують саме легтівий суглоб. Так. До речі, існують навіть такі терміни в спортивної медицині локіт. Тенісіста і локаць гальфіста. гальфіста. Да? Мова йде про те, що травмується або наружний надмищелок, знаєте, така кісточка е, знаруже, або кісточка знутрі е, в легці. Тому що відбуваються ці рухи, монотонна, велика кількість повторювань цих рухів відбувається. Так. І тому люди травмуються і вони навіть не розуміють, коли саме вони травмувалися, тому що ця травма виникати може. Місяцями або даже тижнями, що людина повторює один і той же рух. Це може бути гра в теніс, до речі, це може бути люди, які займаються професійно масажем. Роблять масаж, це масажисти, це можуть бути плотники, стеляри, це може програмісти. бути програмісти. Також. До речі, давайте про це: про ці битові травми. Якщо людина сидить нерухома за комп'ютером, одна її рука знаходиться на Цієї комп'ютерної мишки. да і що які з якими травмами з яким синдромом ви частіше за все стикаєтесь? Де у ці точки, які найперше страждають, да, оце сидіння? Я завжди такий приклад привожу, що у нас еволюція ніколи не створювала, щоб ми сиділи. Да. Спочатку ми повинні були там з давніх девен бігати за мамонтом, щоб його щось прикоснути, відірвати кусок м'яса, потім бігати з цим мамонтом від саблізубового тігра, щоб він нас не зів цим куском м'яса. з мамонтом, да. Да. Тому ми, ми ніколи не сиділи. Це я зараз так називаю образно як століття гіподинамії. Людина починає сидіти, вона не отримує того фізичного навантаження. Фізіологічного, коли котре потрібно було бути, да? крім того, що потрібно наприклад ходити там 10 тисяч шагів, так, але це ноги. Я говорю, ми ж не змії, ми ж не повзаємо, так, ножки ми носимо. Це за це добре серцева судина, дихальна система працює, а тулуб, корпус, руки. Вони теж потрібно працювати, це ми не до навантажуємо. І виходить з того, що людина, там, наприклад, вона навіть зараз дійшло до того, що в мене да, багато знайомих програмістів, да, вони навіть нічого не готують, вони замовляють їжу, їм все приводять. Навіть вони в супермаркет не йдуть. Вони максимум це ходять, туалет, ліжко, про, у своє місце комп'ютерне. Вся їх дв... двигательна активність така. Також даже зараз описують так званий синдром трьох крісел. Мається на увазі, що людина. Пересаджується з крісла домашнього в крісло робоче або в крісло своєї автівки. І так, так. цілий день вона угу. пересаджується з одного в друге в крісла і, по суті, не робить зовсім, зовсім ніяких рухів. До речі, до речі, зараз така спека і вийти десь на прогулянку або пройти 10 тисяч кроків є дійсно такою, знаєте, ну практично неможливим. Не Завданням так. практично неможливим так. завданням, тому саме зараз було би дуже добре, дійсно, коли люди тренуються в. Залах, я також сьогодні була на тренуванні, і дійсно я розумію, що тренуватися зараз на відкритому повітрі взагалі неможливо. неможливо, дуже спекотно. Звертаю вашу увагу як лікар, що це не лише, ну так скажемо, неприємно. неприємно, це може бути смертельно небезпечно. тому що така спека, і під час якої людина ще починає активно рухатися, вона дійсно може призвести к певним таким е, наслідкам. Які можуть бути дуже такі небезпечні для здоров'я, але давайте ще про цих програмістів. Основні проблеми. Ми вже трохи почали спілкуватися про це. Це що в них? Це у нас давайте почнемо такого самого головного. Це хребет. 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 Так. Ми так створені, що коли ми довго сидимо фізіологічно, в нас м'язи спини не працюють. Але навантаження присутнє, воно нікуди не дівається, коли я кажу, що фізика вона діє на живі і на неживі предмети. І якщо ми говоримо про тулуб наш, то м'язи спини вони на таку довгу статику, а вони ж працюють годинами, вони спазмуються, а м'язи передньої поверхності тіла вони релаксують. І виходить такий м'язовий дисбаланс. Спина спазмується, передня поверхня релаксується. Це призводить до того, що як ми бачимо, у них є збільшення фізіологічних лорд Це, наприклад, збільшення лордозу, шия, коли вона ось так витягується, і збільшення грудного кіфозу. Це, в свою чергу, так приводить до порушення поперекового відділу, і ми бачимо, що здається, у ця людина ну вона ж не грузчик якийсь, вона ж не розгружає вагони з цементом, да? шпали не вкладає. Але там така спина, що, вибачте, мене не зрозуміло під якими навантаження він був. Тому е все, що стосується хребта, грижі, протрузії, нестабільності, це процес не гострий, це процес хронічний. Навіть якщо, наприклад, людина, ну, вона захотіла там щось змінити, там важкий стіл здвинути, його заклинило, з'явився гострий біль. То ніколи такого не буває, що вчора ми зробили, наприклад, знімок МРТ, там все нормально, а він здвинув цей стіл, і в нього з'явилася грижа. Це накопичення, як то кажуть, коли Соломина ламає хребет верблюду. То, що людина може ну не то, що дати сильне фізичне навантаження, воно може е зав'язувати шнурки. Може прострелити гострий біль. Це вже останній момент дисбалансу Був що його викличе, це вже не важливо. Чи вона так. щось підняла, чи вона наклонилася, чи вона щось кульок взяла супермаркету асиметрично. Наприклад, це люди роблять, да брудна все в один. І все піднімають одною рукою. Так, я б хотіла ще трохи от, цю тему, яку ви порушили, трохи пояснити нашим телеглядачам, що дійсно наш хребет він не схожий на таку палицю абсолютно рівну. Народжується дитинка маленька. Так, дійсно це більше схоже на рівну таку палицю, але коли дитина починає тримати голову, формірується формується не вигін, шейний вигін, має назву Ші. Лордоз. Потім починає дитинка починає, знаходитися в положенні сидячи, формується грудний кіфоз, Потім поперековий лордоз та кресовий копчиковий, да, як куприковий, да, тобто два лордоза. Те, що відбувається кпереду, так. та два кіфоза, те, що вигинається кзаду. І якщо ми побачимо, от як виглядає цей хребет, він виглядає таким чином: там є чотири вигини: два. Переду, два кзаду. І дуже важливо, щоб ці вигани були, тому що вони виконують дуже важливу функцію. Вона є амортизаційною, так, тому що ми знаходимося, не йдемо палки, на палки, так, щоб у нас був струс головного мозку, а навпаки, це буде дуже мягко, як така ресора, амортизуюча. Да, да. амортизуюча. І коли людина знаходиться дуже довго в положенні сидячи, саме ці вигани вони, вони трохи трансформуються. Так. Розуміємо, що перше про те, що ви сказали, змінюється положення шиї, і цей шийний лордоз, він збільшується. Також це може відбуватися і з грудним кіфозом, спіна починає бути, скруглятися більш круглею. Та, і також це стосується і пояснічного вигідного. І про що мова йде? Як допомогти в такому ситуації людині? Існує різні так звані ергономічні да, для роботи. Як ви взагалі вважаєте, це має право на життя, це працює або це такий маркетинговий год? воно працює, але воно працює в комплексі. Сам не оптимальний варіант це, наприклад, людина. Ну ми розуміємо, що вони сидять довго, що це потрібно буде 5-6-10 годин посидіти. 30-40 хвилин людина сидить, потім встає і рухається. Тобто певні вправи вона має годинки. робити. Можна просто походити. Просто походити, але перед цим ми повинні розуміти, що все повинно бути правильно. Тобто, наші стегна, гомілки, все воно бути рівно. Положення комп'ютера теж повинно бути рівною, тобто, тому що ну рідко хто сидить правильно ось так. І працюю все ж сидять люди, як тільки можливо, полулежачі, тільки полежать полулежачі, да. роз... лежачі взагалі. Да. Да. Тому ми ж розуміємо, що якщо це не одномоментний якийсь варіант, да, що ви поїхали на відпочинок, да, і ви там в якоїсь незрозумілій позі повалялися два тижні. Ну таке, потім будете сидіти, все нормально. Ми розуміємо, що цей негатив він буде ще присутній роками. Програмісти, наприклад, стоматологи. У них теж вони працюють з одного боку. Асиметрично крісло, така а, робота. Вони не можуть бути з другого боку. У них крісло так, що воно розпало. А знаєте, я бачила зовсім недавно на одній виставці на медичної, які дуже цікаві крісла зараз розроблені саме для стоматологів. Тому що у них теж є проблеми, здавалося б, да? Вони ж що там стоматолог? У нього все ж підвішено, всі ці борчики, вони не він ж нічого не таскає. Ну якщо він не буде робити відповідних вправ, то там буде просто кошмар з його спиною. То ми, тобто ми розуміємо, що є. Такі вред, так, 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 є такі Ну, Ми розуміємо, що з одного боку є негатив. Це професія. Ну людина не може її кинути потрібно ж жити, заробляти, тому е, його е, нейтралізувати може бути плюс: це короткі, дозовані, целеспрямовані навантаження. Угу. Якщо так, да, є люди, я не спорю, є такі, що сидять геймери, да, вони до певного часу до певного часу по 12, 15, 16 часов грають, в них типу, зараз немає ніяких. Ну, це з віком проходить. От. Тому людина, яка не надає своїм м'язам відповідного фізичного навантаження, вона повинна їх компенсувати. Угу. Короткі, дозовані. Спрямовані навантажені на спину, повинна... тобто, ви можете якісь справи порекомендувати, що робити? От людина, це може бути геймер, це може бути айтішник, так званий, це може бути абсолютно різний професій, але люди не зовсім розуміють. Я так сама розумію, що робити, напевно, стати походити або лягти трохи в ліжко. А в цьому випадку. Я рекомендую, якщо ми говоримо про навантаження зі своєю вагою. Так. Це вправи повинні бути щоденно, незважаючи це вихідні, це будні, це свята якісь. Uh -huh. Тому що серце і м'язи, вся наша система працює незалежно від того, літо, зима відпочиваємо чи на роботі. Це, це працюємо. Тому значить, спочатку потрібно вирішити, чим ви. Хотіли б займатися. Якщо вам подобається вправи зі своєю вагою, вам підійде Пілатес, французька гімнастика, кому-то подобається йога. Ой, це дуже складно. Знаєте, це потрібно йти зараз до зала, да, записуватися, придбати фітнес-абонімент. Але ж мені б хотілося, щоб ви дали такі, знаєте, працюючі поради саме для тих, хто зараз знаходиться перед телевізором, нас дивиться, можливо, трохи відр... від... відрввідся від основної роботи за комп'ютером. І тут. Був готовий би зробити якісь вправи. Що можна зробити, що ви порадите? Дивіться, я зараз такий теж е, невеличка ремарка. От дивіться, ми зараз візьмемо 10 поварів, дамо їм рецепт борща, uh -huh. і вони зроблять борщ і вони будуть відрізнятися. Uh -huh. Однакового нічого не буде. Uh -huh. Тому от, буває, даєш людині от, е, перелік вправ, да-да, а потім ти перевіряєш, іноді вони таке. Виробляєш, що ти навіть не міг придумати, що воно таке, хоча все написано. Тому я е, е, такий е, прибічник того, що є поняття таке е, процес, а є результат. Угу. Якщо нам потрібен результат, ви повинні це виконувати під е, е, ну, наприклад, інструктора чи тренера, який розуміє, що ви робите з боку, воно не видно. Себе ти не бачиш. Це тобто виконуєш... допомога професіонала. Так, не обов'язково це ходити місяцями. Но хоча б, як ми говоримо, про ту саму йогу, французьку гімнацію, вам ніхто не заставляє, що ви пішли і півроку, рік там ходили. Ви можете взяти декілька персональних е, занять, відтренувати, ну, зрозуміти біомеханіку цих вправ. і Будь ласка, робіть вдома. Не проблема в тому, що зараз ніхто не знає, що робити, як робити. Проблема того, що нікуди не ділася з давніх давен лінь. Проблема здоров'я людини це лінь. Зараз е, інформації дуже багато. Так. Так? Я ще згадую, коли я навчався в університеті, нам видавали перелік тем на реферати. Ми кожну суботу повинні були ходити в бібліотеку. Було розписано 8 там 10 цих субот. Ти ходиш, переписуєш. Зараз все це ми в ліжку вберемо смартфон, ми все це отримуємо. Люди стали в сторо сумніші. І раз я хочу сумніші. сказати, що дійсно це лінь, і ще дуже важливо: якщо мова йде про реабілітацію, фізичну реабілітацію, лікувальну фізичну культуру, там де людина має сама щось робити, то мова йде у нас у лікарів. Є такий термін compliance, тобто бажання. Хворова лікуватися. Дійсно, якщо мова йде про те, що хворим призначають пігулки або ін'єкції, він їх ну дуже так, непогано це, вживає. Да, вживає, тому що прокапнути пігулку і запити там склянкою води це не складно. А якщо мова йде про те, що лікар, фахівець фізичної реабілітації призначає виконувати вправи. То дуже часто ми стикаємося з тим, що максимум один, два або три рази людина виконує. А після того вона або забуває, або вона дійсно лініться, або вона вважає, що все це не працює взагалі, і тому не потрібно це робити. Так. Дайте мені щось так, щоб працювало, а це не працює. Так я з вами згодна і хочу нашим. Телеглядачам е наголосити, що ми заходимося з вами на нашій програмі Rehab Hub на першому міському. З вами я, професорка Ольга Юшковська, авторка та ведуча цієї програми. Сьогоднішня наша програма присвячена питанням реабілітації різноманітних травм опорно-рухового апарату, і в мене в гостях сьогодні лікар лікувальної фізичної культури та спортивної медицини медичного центру Артрамід Ігор Жулавський. Ігор, от ми дуже так активно поспілкувалися про те, як виникають можна. Жут, ви виникнуть ці травми. Трохи поспілкувалися про те, як ми можемо профілактувати да, попередити виникнення цих травм. Давайте м -м, трохи поговоримо і про те, е що робити, да, якщо ця травма виникла. Я розумію, якщо це гострий випадок, то дійсно, перш за все, що потрібно робити, якщо це ну, складна ситуація, е е їхати або своєю автівкою, або викликати швидку, і перш за все допомогти людям. Ну, наприклад, людина зламала кінцівку, так і. Вона їде до травпункту, накладають їй гіпсову лангету, гіпсову мобілізацію, і кажуть: ну все, давайте зараз три тижні або чотири, нічого не робить, тримайте цю кінцівку в якомусь там положенні. Після цього, коли все провало, клієнт виїжджає, yeah. гіпс знімають. Після цього я гіпснимуть, будете там щось розробляти ваші пальці. Чи е, правильна е, ця от, е, така от стратегія чекати те, що потім десь коли все, ця імобілізація, цей гіпс буде зняти, потім ми почнемо щось там розробляти? Або е, треба робити щось інакше? Е, ну, тут давайте ще е, трошки розділимо ці травми, тому що є моменти, коли можливо? Лікування консервативним шляхом, наприклад, да, є перелом наприклад, плечової кістки без зміщення, закритий перелом, зафіксували гіпс е, чи тутер, зафі, косинка. Все, сказали, це нормально. Но іноді буває так, що є зміщення, є косі переломи, котли, котрі консервативна фіксація не вдається. Тоді роблять металостеосінтез, фіксують. Ну, це як на мене більш такий благоприятний варіант. Хоча здається, що це операція. Але ці е, дві кісточки, як спрощую, щоб було зрозуміло, пластину. не буде зміщення, не буде. буде нем... прикрутили. Немає ризику, що цьому зміститься. Так, щось тому так. через 10-14 днів шви зняли. Все, ми не отримуємо ні контрактури. Суглобу ми не отримуємо ні гіпотрофії, м'язів, два тижні вона не встигає розвинутися. І це найбільш благоприятний варіант. Інший варіант, наприклад, той же самий перелом плечової кістки, Вроді би без зміщення, все нормально. Зафіксували, через 4, 4 тижні роблять рентген-знімок. не зростається. Походіте ще два тижні, а рука фіксована. Угу. Не працює плечовий суглоб, ліктьовий суглоб, да, запісковий суглоб не, не працюють. Все ще роблять через два тижні, не зростається. І вже вирішають ще тиждень і знімати, тому що неможливо. І що ми отримуємо? Так, да, є зачатки консолідації, зняти можна, але повністю не працює плечовий суглоб, повністю не працює ліктьовий суглоб, комбінована тобто контрактура. Тобто виникають такі суглобові контрактури, коли людині дуже важко. Вона, цього вона не року... може руку не то, що вона не може не зігнути, не розігнути зап'ясток не може не і плечовий тобто три. І порушення Сугоби. у трьох суглобах, да. що знаходиться поруч, і дійсно звертаємо увагу на те, що м'язи цієї кінцівки... Да, Вони досить такі зменшені у своєму обсязі і не можуть виконувати функцію. І що то, як ви вважаєте, це проблема хворова, або проблема все ж таки а... тих, хто медичних працівників. Якщо ми говоримо, що це зафіксовано, в гіпс чи інший матеріал, є зараз такі пластики, щоб можна було їх зняти. тому Наприклад, часто така жара, от ви розумієте, що там твориться 6 тижнів під цим гіпсом. Так? так її можна обробити, помити руку, зафіксувати знову. Проблема в тому, що ми розуміємо, що така фіксація все рівно приведе до контрактури цих суглобів. Іноді це ще призводить до того, що, наприклад, да, проблема то в плечової кісті, а біль іде до е, пальців і людині вона нічого не може не зжати, навіть не пошевелити, тому що ну, йде активний біль. Угу. Е, є роботи наукові, коли. Е, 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 під фіксатори ставить міостимуляції до кожного м'яза. Це все Вправи роблять. Вправи ж виконують посилки імпульси. Дано я не знаю чому, но щось чомусь в Україні це не розповсюджено. Тому Слушайте, як... А от до вас, якщо звертається така людина, якою сформувалося, а тут десь відсотків 70-80%, після того, якщо людина нічого не робить, а знаходиться от в цій мобілізації, в неї певні, формуються певні контрактури. Що ви можете запропонувати? От які у вас є можливості в вашому медичному центрі Артрамед, в якому ви працюєте? Якимось чином ви можете допомогти хворим? Так, і ще хочу сказати те, що люди чомусь вважають ну, зараз менше, а раніше от вони вважали, що от буде зняття гіпсу чи іншого фіксату. І він запрацює рукою, як це було до пошкодження. Так. І Є такі така надія, надія у людини. І такі у людей людини, такий дисонанс, що йому знімають. А в нього рука так і залишилась. Він є, а вона не працює. І він так так у мене все ж зрослося уже, що там ж должно все А воно не працює. Тому, от людина була в дискомфорті, там, наприклад, 6 тижнів. Тепер у нього ще й рука не працює. Йому то цю руку гнут. Ну, щоб... Інколи гнуть, а інколи роблять такі один. Рух під під знеболюванням ну, і то, не лише то, не лише да. гнуть, а, а травматологи <рес> да. повертають в те положення, в якому воно має бути, але за рахунок м'язів працювати в тому положенні людина вже не може. Тому для того щоб відновити рух кінцівки, верхньої чи нижньої, ми повинні розуміти, що реабілітація цього іде завжди з більовим компонентом. Ніколи не буває через так, біль через біль завжди. Так, да, це не гістапо, це не асвіанцем, щоб людей прив'язувати і так гнуть, що він там ридає. Ні, але біль завжди є. Тому... То Кажуть, ну пейнно гейм. No да. да. <сум> Тому а, я зауважу на те, що от люди, коли займаються фітнесом і реабілітацією Що таке реабілітація? На реабілітації ми нічого не збільшуємо в плані там м'язів, не, не підсушуємо, та... не нарощуємо. Ми відновлюємо фізіологію. Ми розуміємо, наприклад, що ось це був перелом в кістках лівої кінцівки. Ми порівнюємо з кінцівкою ліву пацієнта, що права і ліва не моя, а його працювали відповідно. Тому Симетрично, що кути вони можуть бути різні. М'язи, об'єм, точка фіксації. Тому я це неправильно порівнювати мою кінцівку з його кінцівкою. Так. Тому це завжди біль. І якщо пацієнти, от завжди вони такі щасливі, коли закінчуються заняття по ЛФК, тому що хух, закінчилась біль, уже все піду додому. Якщо в фітнес-клубі людина йде, каже, я можу ще потренуватися. І от все час уже хватить, Ти перетренуєшся, то тут на нарешті на, на, на закінчився час. Мене відпускає лікар, я вже буду вільний, хоч від болі звільнюся. То на це тобто так. це больно. Це біль завжди. Ми доповнюємо це все масажем, пасивною розробкою, фізіотерапією, в залежності від магнітотерапії, ультрафонофарез, в залежності від того, що ми, на що потрібно зробити акцент. Ось. І це все в комплексі, воно працює. Але тут потрібно розуміти, що це такий процес, як і з тренуванням. Ми навантажили відповідну частину тіла. Задали посил на відновлення організму організм і відновлює. Тобто uh -huh. це не завжди такі процеси вверх по експоненті. Це от такий волноподібний шлях. Тому треба настроїтись на те, що якщо є контрактура, то быстро, швидко дуже А скільки це терміни зазвичай. Е, зазвичай це ну е, мінімум, якщо це ми говоримо, що був фіксований якийсь суглобів, то це місяць. Ми говоримо, місяць щоденних тренувань. Ні, три або... рази на тиждень. Три більше рази на треба. тиждень. Тому угу. що, от, да, наприклад, ми знаємо, що якщо людина йде тренуватися, якусь групу м'язів, наприклад, м'язи спини, біце, стріць, він пророблює зазвичай, якщо це не професіонал, то раз в тиждень. Угу. Йдуть спліти. Ну, ми зазвичай такі стосовно сплітів. Но, раз в тиждень. А це ми працюємо з цим же м'язом три рази на тиждень. Це і так вже забагато. Тобто у вас в центрі є зал лікувальної фізичної так, культури з тренажерами. А де знаходиться ваш центр? Це на Балковській 120-1, третій поверх. У нас повністю комплектований центр для реабілітації пацієнтів з. Проблемам порнорухового апарату, і не тільки з маніпуляційними з фіскабінетом, де ми можемо повністю надати об'єм послуг, необхідний для того, щоб реабілітувати пацієнтів не лише після переломів, вивіхів там, артроскопії, аутопластик, суглобів, але й після тотального депротезування. Це тобто каліпрацюєте із пацієнтами, яким були протезовані суглоби. і кулішовий, і колінний суглоб. Так. Тобто, людини може звернутися для вас до вас для того, щоб ви Помогли відновити. почати да відновитися після операції, так. тобто є такий певний перелік послуг, які враховують і включають в себе і фізичну терапію, да, і ерготерапію, і фізичні процедури, фізіопроцедури, так. і масаж, і індивідуальну роботу. А можливо, є і групові заняття тільки індивідуально. – тільки індивідуально. Не можна. Поєднути, наприклад, пацієнтів, у кого є проблеми зі спиною, з пацієнтом, у кого є тотальне депрозування кульшового суглобу, це зовсім так. так я розумію, можливо да. навпаки, тут можуть бути пацієнти зі схожою проблематикою. Так. Ну, наприклад, це сколіози або біль у спині. Да? Ну, такі моменти так, можуть да, поєднуватися, да. але ви переважно працюєте індивідуально. Ну, це дуже цікаво. А от як ви взагалі оцінюєте чи ефективний вод? От... Ці засоби, які ми вже перерахували, і лікувальна фізична культура, індивідуальна розробка, тренування, або от в відсотковому такому співвідношенні, або тут має бути і медикаментозна підтримка. По медикаментозна підтримка по необхідності. Наприклад, у пацієнтів після аутопластики артроскопії калінного суглобу, коли йде порушення цілісності і внутрішньосуглобно заходять Апаратами, то іноді суглоб не встигає відновитися, і вироботка сіновельної рідини вона трішки запаздує. І пацієнти скаржаться на хруст суглобах, да, угу. на тертя. тоді вводяться препарати, наприклад, гіронової кислоти, да, вони пом'якшують цей період і вони дають можливість відновитися. Но я прибічник медикаментозного і скажімо так, апаратного мінімалізму. По Необхідність. Є таке розуміння, є е, потрібно, а є можна. Фантазія у мене не обмежена, я можу багато чого призначити. Але я сторонні, що ми потріб... нам потрібно в реабілітації лише трішки допомагати організму. Це ж не хірургія, коли від пацієнта нічого не залежить, наприклад, апендицит. Він лежить, йому вирізає. зашили, через 14 діб сняли, шви, все, він здоровий, від пацієнта нічого не залежить. Ні, тут ми повинні не робити щось замість організму, замість людини, а лише трішки допомагати по необхідності. Да, якщо є така необхідність, ми призначаємо ті чи інші препарати для прискорення відповідних процесів. Там, Метаболізма всього іншого, але це по мінімуму. То тобто ми не перебільшуємо в цьому плані, пане Іри. Я бачу, як і завжди, що час нашої програми плине дуже швидко, і наша програма вже підходить до свого кінця, тому що дійсно це. Тематика, як завжди, дуже цікава. І я би хотіла вас попросити, щоб ви для наших телеглядачів щось побажали. Таке, от, з точки зору фахівця, який працює з травмами опорно-рухового апарату, якісь декілька таких от важливих і дуже слушних порад наприкінці нашої програми. Е, ну що, по-перше, це здоров'я, витримки. і е... Трішки більше приділяти уваги своєму здоров'ю. Тому що, на жаль, з віком ми здоровіші не стаємо, метаболізм він трішки притухає, відновлення зменшується, і тому дуже важко підтримувати активність на відповідному рівні. Тому давати короткі дозовані навантаження. Без фанатизму не потрібно, як кросфітери, годинами знаходитись в залі. Ще раз хочу нагадати, що це, якщо це вправи з особистою вагою та да, своєю вагою, це тренування щоденні 15-20 хвилин вам буде достатньо. Я, якщо вам цього буде недостатньо, це тренування, наприклад, в тренажерному залі на розвантажуваних тренажерах. Якщо у вас не стоїть завдання виступати в силовому екстрімі, да, в да, то робити акцент на важкі, свободні, вільні ваги, штанги, все інше вам не потрібно. Як показує практика, все це ви можете замінити на тренажерах. Якщо ви не хочете там на «Містер Олімпію, Арнольд Класік і все інше, але не одна, що вам там не казали, нема одної методики, що ви інтенсивно позаймалися, наприклад, три місяці. А п'ять років ви нічого не робите. Так, я зрозуміла, що такий основний висновок сьогоднішньої нашої програми, пане Ігорі, полягає в тому, що наше здоров'я знаходиться у наших власних долонях. Так. Якщо ми щось робимо для того, щоб його зміцнювати, то шансів отримати е певні проблеми зі здоров'ям, отримати травми опорно рухового апарату, вони, вони зменшуються, ці шанси. І тому дуже важливо розуміти, що. Е ми маємо працювати над нашим здоров'ям, ми маємо попереджати ці травми, які можуть виникнути. Ну а ми, в свою чергу, фахівці, реабілітологи, ті, хто працюють з цими травмами, ми знаходимося поруч, і наша програма Rehab Hub також сьогодні була присвячена тому, як уникнути цих травм. Це по-перше. Ну а по-друге, як відновитися після них. Я авторка та ведуча цієї програми Ольга Юшковська. Бажаю вам здоров'я. Ну і хочу сподіватися до наших наступних зустрічей. На все добре, до побачення.